Блок живлення Shift Сітиджі 650ці -сі доступний для придбання в година зені торба. Цей блок живлення входить до серії A80, яка отримала численні нагороди і є дуже популярною в усьому світі завдяки відмінному співвідношенню ціни та якості. Здатність блока видавати 650 ВТ потужності при ефективності понад 85% робить його ідеальним варіантом для використання в домашніх і офісних комп'ютерах з форм-фактором PS2. Пристрій також оснащений унікальною схемою активної корекції коефіцієнта потужності PFC, і він повністю відповідає специфікації стандарту ATX 12523. Більш того, він сумісний з усіма процесорами та відеокартами нового покоління. Завдяки тихому 120-мм вентилятору з автоматичним контролем швидкості AFC цей блок живлення забезпечує ефективне відведення тепла. Також він має оптимізовану організацію кабелів для зручності монтажу та кращого повітряного потоку. У блоку живлення Shift CTG 650 c передбачено декілька технологій захисту, що гарантують безпеку та надійну роботу обладнання. Серед них захист від перевантаження, ап, захист від перенапруги. ОВП, Захист від короткого замикання, SCP, захист від пониженої напруги УВП, та захист від перенапруги та стрибків напруги СИП. Отже, блок живлення Shift ctg 650 це є надійним і ефективним рішенням для всіх комп'ютерних потреб і може бути придбаний в міліампердина година зеніторба.